Так, отже, добрий, ще раз добрий день. Сьогодні ми поговоримо про концепції рівноваги і те, що таке, як в іграх вони розуміються. Які взагалі бувають концепції рівноваги, крім рівноваги Неша. Тобто рівновагу Неша ми вже розглянули минулого разу. Ми розглянули також рівновагу в домінуючих стратегіях і рівновагу, тобто давайте я так напишу, які концепції рівноваги ми вже знаємо. Перша – це рівновага Неша. Да, всі пам'ятають, що таке рівновага Неша. Це така точка, в якій ніхто не може покращити свій виграш, одноосібно відхилившись. Або інше визначення – це найкраща відповідь на найкращу відповідь. Пара стратегій гравців, або там трійка, в залежності від кількості, які є найкращою відповіддю одна на одну. То ніхто не може, кожен відповідає найкращим чином, ніхто не має стимулу відхилятися. Друге – це домінуючі стратегії, це більш сильна. Тобто кожна рівновага Неша – це кожна домінуюча стратегія – це рівновага Неша. Тобто домінуючі стратегії, але вони бувають дуже рідко. І нарешті третє – це рівновага, яка утворилася в результаті ітеративного видалення домінованих стратегій. Тобто ітеративне видалення домінованих стратегій, воно має на увазі, що є гравці, які раціональні, і вони розуміють, що деякі стратегії грати невигідно, вони не дають кращого виграша, і відповідно, раз вони не дають кращого виграшу, то тоді їх нема сенсу грати, ми їх виключаємо з розгляду взагалі для всіх гравців. Тобто всі гравці знають, що ці гравці не будуть грати погано для них стратегію, отже ми можемо її викинути. І коли ми викидуємо ці стратегії, то гра змінюється. Дещо матриця модифікується, і в результаті цієї модифікації деякі стратегії знову можуть стати невигідними. Ну, це от ми розглядали приклад з автобусом і машинами, і як люди якби поступово видаляли домінувані стратегії. Ітеративного видалення домінованих стратегій. Сьогодні ми розглянемо ще декілька. Значить, от перше, про яку я хочу поговорити, ну це не зовсім концепція рівноваги, це концепція оптимальності. І що таке оптимальність в іграх? Це таке складне питання, над яким багато людей думають. І проблема в тому, що якщо у вас є задача оптимізації, то там зрозуміло, у вас є один, грубо кажучи, учасник, і цей учасник намагається максимізувати свій виграш. Відповідно, якщо він знайшов максимум, то це оптимальне рішення. Якщо у вас є гра, то це означає, що те, що краще для одного, не краще для іншого. І як досить часто виграші гравців не можна порівнювати. І тому поняття оптимальності не дуже зрозуміло, що таке в іграх. Ну от одне з визначень є така, значить, якщо у нас є гра в статичній формі, то у нас є N – це кількість гравців, є SE і належить N – це набор їх можливих стратегій, і у IT від вектора S – це ці виграші. Виграші. Якщо у нас задані такі три елемента, то ми можемо сказати, що задана гра в стратегічній формі. І ми будемо говорити, що стратегія S Парето домінує. Над стратегією S'. Якщо для всіх і, тобто для всіх гравців, виконується, що у і від S більше або дорівнює у і від S'. І для хоча б одного і існує J із N таке, що у J
С строго більше за УЙОТ від С-штрих. Тобто у нас є набір стратегій один, у нас є набір стратегій інший, і ми можемо покращити або залишити однаковим виграші кожного гравця, крім одного, який строго покращує. Тут в чому відмінність від домінуючої стратегії, хто скаже? В домінуючій стратегії ми порівнюємо виграші конкретного гравця, а тут ми порівнюємо виграші всіх. Тобто, от припустимо, у нас є така матриця. Давайте я намалюю. 2, 2, 3, 1, 5, 2, 1, 1. Значить, запитання. Які з цих наборів стратегій, ну, набір стратегій – це комбінація С1, С2, ну, в даному випадку їх 4 набори стратегій. Які набори стратегій Парето домінують над якими стратегіями? Тобто, дайте мені, скажіть пари стратегій, які Парето домінують над якоюсь іншою парою. Це до вас запитання. Ну, там над 1-1, я понимаю, все домінірують. Угу. Вот. А потом над... А там... Больше либо равна, либо больше должно быть. Строгое, а не равенство? Ну, больше або рівно для не всех, строго, да? Принаймні, для, принаймні для одного строгое. Тобто, скажімо, такі набори стратегій 1-1 і 1-1, вони не домінують одна на одну. А от 1-2 вже домінує. І там 2-1 тобто. Ці домінують. Тобто 5-2 і 3-1, як співвідносяться? Ну, тобто 5-2 домінують над всіми, я теж розумію. Ну, тому що 5-2 більше, ніж 3-1, чи 2-2, хоча б один елемент теж більше. Да, а от 2-2 і 3-1 ніяк. Mm-hmm. Зрозуміло, так? Значить, це називається набір стратегії S, Парето домінує набір стратегії S-штрих. Тепер набір стратегії S називається Парето-оптимальним. Парето-оптимальне. Оптимальне. Оптимальний набір. Якщо не існує набору, який його над ним домінує, Парето. Тобто це не зовсім те, що... Є ще одне визначення, яке називається соціальна оптимальність. Соціальна оптимальність – це якщо сума найбільша. Ну, я не знаю, в нього можуть бути і інші визначення, я бачив його так. Набір стратегії S соціально оптимальний, якщо його сума максимальна. Сума виграшів у I від S максимально. Тобто в даному випадку 5-2 є соціально оптимальним набором стратегії. Тепер Парето оптимальний – це той, для якого не існує такого, що його домінує. І тут Парето оптимальними є, ну, теж тільки 5-2, бо тільки для нього, не, для всіх інших існує домінуючий. От якби тут було не 2, а скажімо, тобто якби тут було 3, 2, 3, то тоді оці два були б Парето оптимальні. Зрозуміло, так? Да, да. Угу. Давайте тоді от вам зараз невеличке завдання на розуміння. От, припустимо, у нас є ось така матриця 1-1, матриця гри 0-0. Мінус 1, 1, 2, мінус 2. Це гра з нульовою сумою. Які набори є Парето оптимальними? Ну, ніякі, мабуть. Ні.
Ну. Полина. Значить, вхід з нульовою сумою, це такий теоретичний результат, всі набори я парит оптимальними. Тому що для жодного із них не існує парит домінуючого. Зрозуміло? Тобто 0-0 є парит оптимальним, тому що для нього немає домінуючого. І коли ви не зміститесь, ви обов'язково комусь, якщо ви когось покращуєте, то ви когось погіршуєте. Тобто не існує парето домінуючого. Тобто в грі з нульовою сумою всі набори стратегій є парето оптимальними. От такий дивний трошки, можливо, результат. Тепер розглянемо відому нам гру, давно відому нам гру, яка називається Battle of Sexes або Бахо-Стравінський. От така гра. 2-1. 1-2. 0-0. І в цій грі є три рівноваги Неша. Дві рівноваги в чистих стратегіях і одна рівновага в змішаних стратегіях. Зрозуміло, да? Дійсно, у нас є дві рівноваги в чистих стратегіях ось ці. Рівновага в змішаних шукається як? Так. Гравці симетричні, достатньо знайти для одного. Якщо у нас другий гравець використовує змішану стратегію P1-P, тоді виграші від першого гравця буде 2P від першої стратегії, від другої стратегії 1-P. Тепер, коли він буде, коли його виграші будуть рівні, це в точці рівноваги відбудеться, коли P дорівнює 1/3. І в цьому випадку для нього вигідно грати стратегію. Обидва гравця грають таку стратегію. Вірністю 1/3, другий гравець використовує цю стратегію, там, де в нього виграш 1. Вірністю 2/3, там, де виграш 2. А перший гравець, відповідно, буде грати стратегію 2/3, 1/3. Тобто, вірністю 2/3 він буде вибирати стратегію цю, яка дає йому 2. І з ймовірністю 1/3 цю, яка вибирає 1. Давайте, щоб ви там не заснули. Які будуть виграші його в цьому випадку? Тобто, який очікуваний виграш, якщо обидва гравці грають таку змішану стратегію? Там 1/3 в нього вірогідніше виграш 1, це 1/3, і 2/3 – 2. Чи 5/3? Зараз. З ймовірністю. Давайте так. 2-1-0-0. Взагалі, по-моєму, ні. Десь ви там дещо втратили. Значить, з якою ймовірністю ми потрапляємо сюди? Якщо він грає 2/3. 1/3, а цей грає 1/3, 2/3. Якою ймовірністю ми потрапляємо сюди? Ну, 2/3 помножити на 1/3. Правильно? І помножити на 2 – це його очікуваний виграш в цій ситуації. Ці дві нулі, їх можна не згадувати. І ще одна ситуація, оця трапляється з ймовірністю 1/3 помножити на 2/3, і ми отримаємо 1. В результаті ми отримаємо 5/9.
Це трошки менше. Зараз. Трошки більше одної другої. Да. Трошки більше одної другої. Тобто ми в цілій рівновазі ми отримуємо 2, в цілій рівновазі ми отримуємо 1, а в змішанні ми отримуємо біля 1 другої, 5-9. Не дуже довго. Якось дивно. Якби, чому це рівновага? Ну, одна з цікавих підходів, ну, про який я зараз скажу, це мінімаксні стратегії. Значить, от, що таке максимін, максимін і мінмакс? Ну, це ще один підхід до концепції рівноваги, який полягає в наступному. Припустимо, що один гравець хоче ну, закластися на найгірший випадок і його максимізувати. Тобто, або по-іншому це можна уявляти. Припустимо, що вони ходять по черзі. Припустимо, що спочатку ходить перший гравець, а потім другий. Як це змінює гру? У кого перевага? Припустимо, перший гравець вибирає там першу стратегію або другу, потім другий гравець вибирає першу стратегію або другу, і тут вони отримують 2-1, тут вони отримують 0-0, тут вони отримують 1-2, і тут вони отримують 0-0. Тоді другий гравець вибирає свої найкращі, так, 1-2, так. Свої найкращі виграші, а потім перший гравець, вибираючи між цими, вибирає свій найкращий виграш. Таким чином, перший гравець отримує 2-1 в результаті. Гарантую собі. Тому що він ходить перший. Це його якби перевага. Так? Виходить, що другий гравець просто максимізує свій виграш, та, а перший, відповідно, дивиться який. Так от, мінімакс – це дещо інше. Припустимо, у нас є от ця матриця 2-1-0-0. І перший дивиться, він дивиться на свій найгірший виграш. Тут він може отримати, зараз я може... Він дивиться на свою рівновагу, тобто він бере, коли інший гравець максимізує свій виграш, і дивиться, коли він отримує максимум. Тобто, я правильно це напишу, мабуть. Так. А, так, да, не зовсім так. Тобто, припустимо, що ми погано знаємо другого гравця, ну тут, правда, це не дуже вдалу гру вибрав. Тут виходить, що в них завжди... Давайте ми зробимо ось так. Додамо, трошки модифікуємо гру, нехай вона буде 0,5. Тоді виходить, що ми беремо ситуацію, коли другий гравець грає не в своїх інтересах, а намагається наш виграш зменшити. Тобто він вибирає тут оцю, а тут він вибирає оцю. У нас виходить, що в цій ситуації ми отримуємо 0,5 ці 0, і ми намагаємося максимізувати своє найгірше значення, і тому ми будемо вибирати завжди першу стратегію. Тобто максимін, ну і аналогічно йому мінімакс, який є доповненням. Тобто мінімакс – це коли ми беремо свою найбільшу можливий виграш і беремо мінімальний, як закладаємося. І от виявляється, що в цьому випадку грати змішану стратегію досить корисно, тому що мінімакс може бути і в змішаних стратегіях, тому що на змішаних стратегіях ми якби
там, де там 2/3, 1/3, ми отримуємо завжди гарантований рівень, який фактично не змінюється. Тобто ми завжди отримуємо певний... Якщо в оригінальній грі ми тут отримаємо 0 по мінімаксу, то в змішаних стратегіях ми завжди гарантовано отримуємо ті 5/9, що більше 1/2. Тепер ця ідея, ну, з мінімаксом, особливо коли ми розглядаємо якісь реальні ігри, вона привела до такого поняття, яке потім, до речі, активно зараз використовується в моделях навчання. Це таке поняття, як регрет. Що таке регрет? Ви, можливо, щось чули це в контексті навчання там, мережа або машинного навчання. І це, можливо, навіть не зовсім цей регрет, який тут. Ну, основна ідея, взагалі кажучи, взялась з теорії ігр. І тому, що таке мінімаксний регрет? Мінімакс-регрет? Ви чули, до речі, про регрет? Я ні. Мені теж якось не згадується зразу. Угу. Ну, добре. Отже, припустимо, у нас є от така матриця, де у нас тут ТБ, ЛР, і тут у нас от такі виграші. 100, А, 1 мінус епсилон, Б, 2, С і 1D. І штука в тому, що ці А, Б, С, Д, тобто виграші другого гравця, вони або можуть бути різними, якось мінятися, або ми їх точно не знаємо. І в цьому випадку ми маємо дивитися тільки на свої виграші. Ми маємо дивитися на свої виграші і намагатися щось з цього вижати. І в цьому випадку регрет визначається таким чином. Це максимум по А і штрих із нашої множини дій АІ, у І А штрих і А мінус І, мінус у І АІ А мінус І. Тобто ми беремо профіль, ну, набір стратегій. В даному випадку А буде, ми використовували У, ну це просто різні позначення. Тобто ми беремо, скажімо, ось цей профіль ТЛ, беремо 100, це його виграш, а потім беремо максимальний виграш, якщо у нас виграші стратегії інших гравців не змінюються, змінюється тільки наша стратегія. Тобто в даному випадку у нас буде 100, а тут буде 2. Ну, тут буде то є 100. Тобто регрет буде якби 100. І таким чином ми обчислюємо цей регрет для кожного набору стратегій. Тобто, якщо ми вибираємо ось тут 2, да, то у нас буде максимальний, якщо L не змінюється, максимальний це буде 100 мінус 2, то і тут буде регрет 90, ну, оскільки ми від максимума віднімаємо поточний, то регрет буде 98. Тобто це означає, що якщо ми граємо першу стратегію, ми можемо трішки, ну, програти, якщо другий гравець буде вибирати стратегію R, right. Але якщо ми вибираємо другу стратегію, то ми, ну, скажімо так, тут у нас є шанс отримати 100, а тут у нас є шанс отримати тільки 1-2. І тут регрет якби зовсім невеликий, там епсилон, відмінність. А тут регрет 98. Тобто вибирати, якщо ми мало що знаємо про А, Б, С, Д, то вибирати Т в даному випадку, це, значить, ми вибираємо там, ми можемо цей регрет максимізувати або мінімізувати. Тобто якщо ми вибираємо, хочемо мінімізувати, то ця стратегія там дає мінімальний регрет, а ця стратегія дає там більший регрет. Ну і це використовується для того, щоб навчатися в тому числі в всяких невідомих іграх або в іграх, де інші гравці теж навчаються. І тому ви постійно, вибираючи історію ваших дій, ви можете обчислювати регрет різних ходів і робити апдейт для нього протягом гри. Ну, в принципі, а регрет визначається таким чином.
І це теж одна з концепцій рівноваги. Тепер я поки що просто буду розказувати загальні такі ідеї. Ми попробуємо в них якісь приклади на них пізніше одягти, так скажемо. Тепер ще одна концепція, яка називається... Ой, тут таке довге слово, я, мабуть, його не напишу, я його спробую набрати. Так, rationalizability. Ще, rationalizability – це фактично це більш слабо, ніж рівновага Неша, і це, по суті, будь-яка стратегія, яка є частиною найкращої відповіді. Тобто, коли у вас є гра, match and pennies, коли у вас вигра ще 1, мінус 1, мінус 1, 1, мінус 1, 1, 1, мінус 1, да, пам'ятаю, там heads, tails, heads, tails, heads, то рівновага Неша – це грати з рівною ймовірністю TH, але стратегія постійно вибирати T являється раціональною. Її можна раціоналізувати. Це, якщо перекласти українською, це буде стратегії, які можна раціоналізувати. Тобто стратегію T можна раціоналізувати, тому що вона являється найкращою відповіддю, скажімо, на стратегію T. Тобто, припустимо, я можу сказати, я не знаю, що він буде грати T чи A, чи heads or tails, але мені здається, що він може грати tails. Це досить ймовірно. І раз він може грати tails, то я теж буду грати tails, тому що це дає мені найкращий виграш. Тобто, rationalizability – це така концепція, коли людина не знає, що буде грати інший, вона робить якесь припущення і потім вибирає найкращу відповідь на це припущення. Тобто, кожна рівновага Неша являється раціоналізованою рівновагою, раціоналізованою стратегією, але не кожна раціоналізована стратегія є частиною рівноваги Неша. Так що ось такий, ще одна така концепція, яка по суті, мабуть, найслабкіша з усіх, тому що вона, єдине, що вона включає, це найкращу відповідь, тобто вимога, щоб ви щось думали про інших і намагались найкраще діяти відповідно до цього уявлення. Тепер ще одне, це вже то було розширення, а це більш така цікава штука, називається корельована рівновага. Корельована рівновага, придумав її Роберт Ауман. Корельована рівновага. Я її на прикладі покажу, тому що там формулу дуже незручно писати. Ще розглянемо нашу гру. 2, 1, досить багато, бачите, багато чого можна на ній розказати, хоча вона здається досить маленькою. От є така гра, і ми знаємо вже, що у нас тут є рівноваги, припустимо, це буде перша, друга стратегія. Рівновага 1-1, де перший гравець отримує 2, другий 1. Є рівновага 2-2, де перший отримує 1, другий 2. Є рівновага 2 третини, 1 третина. 1 третина, 2 третини, яка дає їм однаковий виграш 5-9. А тепер припустимо, що у нас є картки, на яких написані два варіанти. На одній картці написано 1-1, на іншій картці написано 2-2. І вони перед грою, точніше так, перед грою медіатор, якого вони вибирають, такий, або механізм, або що завгодно, або просто вони картки тасують, і хтось достає випадково. І коли вони достають цю картку, вони домовляються зарані, що якщо тут випадає картка 1-1, тоді перший грає 2, а другий грає 1. А якщо випадає картка 2-2, тоді перший грає 2 і другий грає 2. От вони так домовляються. І виходить, що в цьому випадку вони з ймовірністю 0,5
отримають 1, і з ймовірністю 0,5, це кожен, отримують 2. Тобто їхній виграш в такій ситуації буде у кожного 3 других. І зауважте, що це краще, ніж оця погана рівновага, ну, відносно погана, краще, це гірше, ніж найкраща рівновага Неша, але краще, ніж друга рівновага Неша, і це краще, ніж рівновага в змішаних стратегіях, тому що 3 других – це 1,5, це набагато більше, ніж 5,9. І оце називається корельована рівновага, і цікаво, що це дійсно рівновага, тому що очевидно, що ні в кого немає стимулу відхилятися, ніхто не може отримати краще, ніж відхиляти. Якщо випадає 1-1, і перший гравець відхиляється на 2, він отримає 0. Якщо випадає 1-1, і другий гравець відхиляється на 2, він теж отримає 0. Тобто він не виграє. Якщо випадає 2, то, очевидно, у них такі ж самі ідеї. Тобто корельована рівновага таким чином, по суті, є певний механізм або девайс, який генерує випадкові сигнали, і гравцям немає сенсу відхилятися від цих сигналів. Тобто це рівноважно слухати цим сигналам. І вони отримують кращий виграш, ніж якщо вони не кооперуються, а використовують просто рівновагу в змішаних стратегіях. Така цікава. На цьому побудована ідея світлофора в певному сенсі. Тобто, коли у вас є світлофор, він теж подає сигнали учасникам руху. Ви можете слухати світлофора або не слухатись, але слухати світлофора дає вам кращий виграш, ніж не слухатись. Хоча іноді ви там можете проскочити. І цікаво, що корельована рівновага зводиться до системи лінійних рівнянь. Я зараз цей приклад не підготовив, але постараюсь підготовити наступний раз. Тобто, якщо рівновагу Неша – це досить складна проблема обчислення, то корельована рівновага – це вже досить проста система. Тобто, це просто система лінійних рівнянь певного типу, яку треба записати, і ви можете корельовану рівновагу досить просто знайти для будь-якої. Тепер остання, ну, мабуть, ідея, яку я сьогодні хотів розказати, це така штука, яку теж, за яку була отримана, ну, в тому числі Нобелівська премія, Рейнхард Зелтен, такий німецький дослідник. Він придумав, він був разом з Нешем і Хансані, отримав першу Нобелівку в теорії ігр, і він придумав таку штуку, яка називається Trembling Hand Equilibrium. Значить, або, ну, такі пасіви погано перекладати українською, значить, це рука, що тремтить. Рівновага руки, що тремтить. Розглянемо таку гру. 1-1, 2-0, 0-2, 2-2. Тут буде, ну, up, down, left, right. Давайте, от вам невеличке дослідження. Що ви можете сказати про цю гру? Які тут є рівноваги? Два-два-один-один. Так, це рівноваги Неша. 2-2-1-1. Але вони відрізняються. Ну, очевидно, що вони не однакові. І от ідея, яку запропонував Зелтон, вона полягає в наступному. Припустимо, що перший гравець грає змішану стратегію 1 мінус епсилон. Епсилон. Так, епсилон не дуже добре вийшло, ну. 1 мінус епсилон, епсилон. Тобто, уявимо собі, що він грає чисту стратегію, але при цьому іноді в нього, ну, коли він грає, рука тремтить, і він, значить, іноді трошки помиляється. Тоді виграш другого гравця буде від стратегії L. 1 на 1 мінус епсилон плюс 2 епсилон. Так, мабуть, давайте я
мене восьмичка трошки того. Так, 1 мінус епсилон плюс 2 епсилон. Тобто це буде 1 плюс епсилон. А від стратегії R, зараз я секундочку її. Так, від стратегії R у нас буде виграш такий 2 епсилон. І виходить, що коли у нас епсилон маленьке, сходиться близько до нуля, у нас стратегія R, L дає строго більший виграш, ніж стратегія R. Якщо це виконується, то ця рівновага являється рівновагою Treblinghand. Ну, або Treblinghand Perfect. Тобто досконалою за, досконалою за тремтячою рукою. Тепер подивимося на іншу, на інший виграш. Припустимо, що перший гравець грає стратегію епсилон 1 мінус епсилон, тобто другу. Тоді, коли другий гравець вибирає L, його виграш, давайте я зараз напишу R тут. Якщо перший гравець вибирає L у відповідь на епсилон 1 мінус епсилон, тоді він отримує епсилон плюс 2 мінус 2 епсилон, то це буде 2 мінус епсилон. А для при стратегії R він отримує, він отримує 2 мінус 2 епсилон. І виходить, що для будь-якого епсилон стратегія L буде строго більша. То оця точка, оця точка буде кращою, ніж, тобто, коли другий гравець грає стратегію оцю, DR, яка теж є рівновагою Неша, теж є найкращою відповіддю. Але при невеличких збуреннях виходить, що другому гравцю вигідніше переключитися на L, тому що це дає йому трошки більше виграш. Але цей виграш буде більше для будь-якого епсилон, і в нього буде стимул переключитися. І це означає, що оця рівновага не є досконалою за тремтячою рукою. От така у нас сьогодні вийшла лекція. Значить, ми розглянули декілька концепцій рівноваги. Не всі, правда, я ще розкажу про еволюційні стратегії і там ще декілька більш екзотичних прикладів. Але цікаво, що вони всі, в принципі, десь використовуються в якихось прикладах і, ну, і реально працюють в нашому житті. Є якісь питання? Ось ця тремтяча рука, вона де використовується? Ну, вона використовується для аналізу таких ситуацій, типу, ну от, наприклад, у вас є така гра, де ви отримуєте тут по 100, а тут ви отримуєте 0, а він 100, тут 100-0, а тут 10-10. Тобто ви можете, грубо кажучи, якщо ви обоє витримуєте стратегії DR, то ви отримуєте по 100. А якщо ви використовуєте UP-L, то ви отримуєте по 10. Ну, зато якщо він не відхилиться від цієї R, тоді у вас є шанс отримати 100, а в нього буде 0. І коли ви починаєте грати таку гру, то у вас, ви можете спочатку грати, але потім у вас починається сумнів. А вдруг він, ну от я вибираю R, а вдруг він, ну, помилиться і або злякається і вибере У. Ну, він захоче взяти десятку з гарантією. Тому що тут 10 гарантовано. І виходить, що ця рівновага, вона не, ну, як це, не підтримана досвідом чи що. Тобто їй треба додатково над нею працювати, щоб вона трапилась в грі.
Тому що завжди є, ну, боязнь, або завжди можна злякатися, що інший не щось не так зрозуміє і зіграє не так, і тоді ви отримуєте 0, а він 100. А так можна 10 отримати гарантовано. От. І це проблема, яка в реальному житті дійсно трапляється, і ви можете, фактично, рівновага тремтячої руки пояснює такого типу ситуації. Ну і дозволяє їх знати. А у меня еще был вопрос. Вы там говорили на предыдущем слайде про коррелированное равновесие, да? Вы сказали, оно ищется быстрее, чем равновесие Нэша. Вот. Ну, то есть более понятный алгоритм. Но мы изначально исходили из того, что мы уже знаем равновесие Нэша. То есть оно так работает или нет? Ну, то есть у нас уже были две точки равновесия Нэша, а потом мы на основании... Ну, по сути, строили... ну, там загальное вызначение такое. Мы... Беремо всі комбінації, всі можливі комбінації стратегій, ну, про профілі, які можуть трапитися, призначаємо їм певну ймовірність, а потім намагаємося знайти ті, які ну, завжди ну, кращі. Тобто, скажімо так, якщо у вас є, ви вибираєте оці дві ну, ситуації і призначаєте ймовірність, то ви завжди можете покращити виграші, призначивши більшу ймовірність там, цьому набору стратегій. Тобто, якщо ви берете всі чотири, то в результаті розв'язання лінії нарівняння у вас вийде, що оцим треба призначити нульові ймовірності, ну, оцим набором стратегій, а цим треба призначити 0,05 і 0,5. Угу. І виходить, що коли ми записуємо ці лінії нарівняння, нам можна, ми можемо і не знати навіть, чи є, які там рівноваги Неша. Ну, то есть идея, в принципе, в том, чтобы свести оптимизацию к одному параметру, да? Каким-то таким образом. Ну, в якомусь сенсі так. То есть ми, фактично, ми тут взагалі не прив'язуємося до рівноваги в чистих стратегіях. Тут проблема з чистими стратегіями, що воно може не існувати. То есть ми фактично просто знаємо, що в змішаних воно точно є, і далі ми просто беремо набори стратегій і по них ну, шукаємо. Угу. Ну, я попробую побудувати це. А, ну давайте так. От вам таке завдання, я вам зараз скину. Є в мене тут стаття одна. Зараз знайду. Я є. Давайте так от зробимо. В мене є код, ну не в мене, а я знайшов. На пайтоновський код, який знаходить, обчислює рівновагу корельовану. Ви попробуєте його розібрати і розказати про нього наступного разу. То що відбувається? А, ну і от ось вам ще цей на медіумі блог, де шукається корельована рівновага. І тоді на наступний раз я підготую ці задачки, а ви попробуєте розібратися, як обчислюється рівновага в корельованих стратегіях. Ми далі будемо. Добре? Да. Так, домовились. Угу. Ну що, тоді дякую. Будемо працювати далі. В мене ще залі. Іспит в Могилянці, так що я буду продовжувати. А ви теж онлайн приймаєте? Ну так, да, звичайно. То ж боку, як у вас пара стояла, чи ні? Ну, ми тебе там переносив, то есть, це ж ми ж домовляємося з студентом, там їх не так багато. Тому... Просто іспит, воно ж якби теж. Ну, зараз іспити всі теж так ідуть. Ну добре, тоді, ну я сподіваюся, що ми зустрінемося за планом, як у нас заплановано в четвер, як там хотіли. Так що, давайте, да, до зустрічі. До зустрічі. Щасливо.